Свою перевірку пустим табором інспектори розпочинають із огляду дитячих кімнат. Тут, каже спеціалістка управління держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Тетяна Рибак, мають бути антисептик, рідке мило та дистанція між ліжками у 1,5 метри. Рідке мило передбачено, паперові рушники, ну бачите, не хочуть збережуть плитку такі. Порушень, каже жінка, у будинках для проживання дітей не виявили. Далі оглядають прилеглу територію. Зі слів інспектора відділу запобігання надзвичайних ситуацій Сергія Гладуна, на території мають бути протипожежні щити. Нині вони укомплектовані не повністю, додає чоловік. Повинно бути два вогнегасники, в нашому випадку один. Піску, як ми бачимо, тут немає, мабуть, взагалі немає піску. Ну і також дві лопати, сокири, все по два. При відсутності тих самих первинних засобів пожежного гасіння чи невідповідності їх на початковій стадії буде ускладнено якби гасіння пожежі, той самий, на даний момент уявлення і так далі. І тим самим підрозділам, які перебудуть вже потім на ліквідацію цієї пожежі, буде складніше виконувати свою задачу. Інспектори оглянули також басейн, їдальню та медичний пункт, розповідає директорка дитячого табору «Дахнівська Січ» Людмила Цимбалюк. Порушень не виявили. Жінка зазначає, підготовку до сезону розпочали весною. Табір розрахований на 170 дітей. Цьогоріч тут відпочиватиме 83 особи. В цьому році ми будемо працювати в умовах обсервації, тобто ні вихователі не будуть виїжджати, ні дітей. Додому не можна брати на сутки і приїжджати батькам до дітей. Оскільки територія у нас велика і закритих приміщеннях у нас і не було, тобто всі заходи завжди проводилися на вулиці, сцена у нас на вулиці знаходиться. Єдине був кінотеатр в приміщенні, як ви бачите, ми його перенесли ось сюди на вулицю і зробили ще один малий кінотеатр, малу сцену на вулиці. Начальник обласного управління у справах сім'ї, молоді та спорту Максим Зеленський каже, на Черкащині нині 13 таборів, з них 10 серпня відкриється 2. І додає, після пропуску цьогорічного сезону не всі з них зможуть запрацювати повноцінно. Вони працюють сезону фактично 90 днів і трішки менше. Є величезна пересторога, тому що на наступний рік буде важко відновити роботу, а можливо взагалі і не відновлять. Перше, що буде надія, чому? Тому що відпрацьовано механізм, як буде оздоровлюватися на сьогоднішній день, відпрацьовані норми. Тому власникам можна буде вже визначитися, як треба і що потрібно відновити, що зробити. Є регламент роботи. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.